А Даша. Вітаю з днем народження, хоча ти вже старушка, Даженька. Йо-моё, а що далі буде? У мене в голові пісня. Happy birthday to you. Дашуль, з днем рождения. Знаю, що твоє життя, воно не проживає кожен момент, як вперше ціною. І бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб робота твоя приносила тобі щастя і позитив кожен день. Щоб ти багато подорожувала зі мною і не тільки зі мною. Хочу пожелати завжди хорошої погоди, не такої, як в прошлому году в Венеції, а щоб вона завжди була топчик. Була по-справжньому щаслива у всіх аспектах свого життя, а не тільки в кар'єрі. Щоб в тебе була щаслива, прекрасна сім'я. І пам'ятай, що в тебе завжди є кого обрати в хресну маму. Ні на кого зараз не намікаю. Візьміть свого програміста. Кудельф. 100% раз лучше, чем бармен Куделя. Чё программисты, потому что они сидят дома, любят своих девушек и не ходят налево. Открыла свой салон и стала супер-пупер-начальницей, потому что тебе будет кайфово. Чому не знайшовся ще хлопець, якому буде потрібна така красива і розумна дівчина? І взагалі, ця інформація прозвучала на правах реклами, і я надіюся, що після перегляду цього відео все ж таки знайдеться любов всього твого життя. Я тебе дуже-дуже скажу. А, любов, десь принц на білому коні вже скаче, я чую. Але це правда, і ти справді стала мені як сестра, я надзвичайно рада. Просто ми твої друзі, ми готові завжди тебе підтримати, ми в тебе віримо. Малишка, будь щаслива. Дочі, люблю, цілую, люблю. Я тебе дуже-дуже сильно люблю і цілую. С днем рождения!